Разом з нами ти станеш популярним, успішним, а головне, відкриєш свій талант і не втратиш час. Like a star, you're shining so far. Хай несе мене ріка й суренда. Твоє майбутнє у твоїх руках, і ти повинен вже сьогодні створювати своє життя. Вибір за тобою. Запрошую всіх ходити в кадрики. Кадрики – це круто. А у нас команда професіоналів, які знають, як і вміють працювати. Приходь на курс «Телезірка» або «Вокал». Кастинг за телефоном 097-42-13-330. Ми готові відкрити для тебе світ телебачення, глянцу, шоу-бізу і запалити твою зірку. Наші випускники стали студентами найкращих вузів країни. І ти можеш бути серед них. Ваша улюблена програма «Моя професія». Там ми – ведучі, які люблять вражати та дивувати. Діана Байовська та Яна Заплатинська. Сьогодні ми працюємо по традиційній схемі і відкриваємо нову професію. Точніше, не нова. Я б сказала, навіть зовсім не нова. Це професія, яка дуже близька нашим дітям та бабусям. Сьогодні ж про неї трішки забувають. Але хто її все-таки обирає, той точно не прогадає. Бо це професія – фермер. Сучасний фермер. І ми відкриємо її ось тут, на фермі, де вирощують равликів. Ходімо! Фермер – це стан душі і світогляд в першу чергу. Щоб фермерство було вигідною справою, доводиться працювати 24 години на добу і 365 днів в році без відпусток, відгуків, прогулів. Що вам найбільше подобається у вашій справі? Креативність і неординарність – дуже цікава справа, справді. Тішимося кожному вилупку, кожній відкладеній ікринці, тішимося, що займаємося безпосередньо не тим, чим усі. Тішимося кожному народженому равлику, бо бачимо повний комплекс цього процесу, беремо в ньому активну участь і просто її любимо, нею горимо. Тому запрошуємо вас всіх, будемо ділитися з вами нашими знаннями і всім, що у нас є. Для будь-якого бізнесу, у тому числі і фермерського, необхідний стартовий капітал. Розмір його теж різний. Все залежить від обраного напряму фермерського бізнесу. Будь то вирощування грибів, розсади, птиці, зернових або овочів, або шравликів. Це все потребує немаленьких витрат. Вітаємо, красуні! Ми знаходимося на фермі «Західний равлик» в селі Солонко, безпосередньо в приміщенні, де відбувається репродукція. От зараз зверніть увагу, равлики прокинулися, почали свій день з харчування, поїдять, почнуть паруватися. Ввечері ми виставляємо їм горшечки, де вони скидають ікру. Дуже такий у нас активний процес. В цьому приміщенні знаходиться понад 50 тисяч равликів. Їх ніби не перелічиш, але
можемо звернути увагу, як це все відбувається. У будь-якому випадку, незалежно від рівня фермерського господарювання, потрібні спеціальні знання з рослинства, дендрології, з рослинництва, тваринництва тощо. Досвід роботи з сільською господарською технікою – фермерство – це дуже ризикована справа. В ній багато чого залежить не від людини, а від природи та погодних умов. В цьому цеху це і цех інкубаційний, де знаходиться ікра, і в тому числі, що в процесі ролик відкладає ікру в певні контейнери, ці горшечки, спеціальні суміші, які створені для цього, щоб ролик, коли скинув ікру, був впевнений в його майбутньому поколінні. Ось так відбувається цей процес. Ролики скидали ікру, вони злізли з цього. Горшечок без равликів, але повинен бути з ікрою. Для цього, щоб з цієї ікри вилупився далі равлик молодий, потрібно його перемістити в інший контейнер і при певній температурі ось це приміщення інкубаційне. Так? Ну, будемо пробувати. Ось, дівчатка, ця ікра вже сформована в цьому контейнері, він вже заповнений до цієї норми, під яку він підлягає, так? І ролик, ікра проходить певний процес до вилуплення нового ролика молоденького. I could hide all my problems inside a melody. Wish I could go back to the day when it was only night that made me afraid. When it was only lions and tigers, but now it's heartaches and liars. Дана професія не потребує строгих вимог до освіти. Можна здобути середню спеціальну освіту за напрямом організації фермерського господарства, вищу або середню освіту сільськогосподарських і біологічних спеціальностей. Але цілком можливо, що у людини, яка ніколи цьому спеціально не вчилася, але виросла у селі і з дитинства займалася сільськогосподарськими роботами, буде більше шансів на успіх, ніж у того, хто має вищу освіту відповідного профілю. Wish I could go back to the day when it was only night that made me afraid. When it was only lions and tigers, but now it's heartaches and liars and wondering just what does the future hold. Даний тепличний комплекс розрахований безпосередньо на ось цих малюків. От зараз вони вже від'їлися протягом 2-3 тижнів. Щойно вилупилась ікра, і ми малюків відсилаємо сюди, щоб уникнути всяких приморозків, які ще притаманні нашому регіону в травні. Ось тут вони харчуються, і через буквально тижні-два ми їх будемо відпускати під відкрите небо, на відкрите поле, де вони будуть вже безпосередньо набирати свою вагу і доростати до того моменту, коли їх можна переробити. Ось такі у нас красунчики. Бути фермером непросто. Ця професія вимагає великої витривалості і любові до тварин і рослин. Тому найчастіше цю професію обирають сільські хлопці, які з малих років бачили, як працюють їхні батьки. Доїли корів, копали землю, садили картоплю, займалися кіньми або іншими тваринами. Можна сказати, що любов до природи і фермеру справді передається від батька до дітей. Фермером можна назвати людину, яка є приватним підприємцем, тобто веде свій бізнес. Багато підприємців знають, що ця діяльність включає в себе певний ризик. Адже, як ми вже згадували, фермер залежить часто від погоди, ґрунту і інших умов. Не
незважаючи на неприємності, які можуть статися в будь-який час, роботою на землі займається величезна кількість людей. По-перше, є сільськогосподарські професії, які не вимагають вищої освіти. По-друге, фермер може займатися улюбленою справою і залучати до нього членів своєї сім'ї або співпрацювати з іншими фермерами. По-третє, право вирішувати, кому і куди реалізовувати свою продукцію. Найприємніше – можливість насолоджуватися результатом своєї праці, дивитися на дозрілі плоди. Фермер повинен вміти не тільки утримувати худобу або вирощувати зернові. Необхідно бути ще і бухгалтером, менеджером, вміти знаходити професійних працівників і мотивувати їх, знати плюси і мінуси свого підприємства. А це нове покоління охоронців на фермі. Сьогодні ми розвіяли стереотипи, що фермер – це професія минулого. Ми можемо впевнено сказати, що фермер – це професія майбутнього, яка може приносити немалі прибутки. А на цьому все. З вами були Яна Заплетинська та Діана Бойовська. Та ваша улюблена програма «Моя професія». Усім па-па! Разом з нами ти станеш популярним, успішним, а головне – відкриєш свій талант і не втратиш час. Like a star, you're shining so far. Хай несе мене ріка і суренда. Твоє майбутнє у твоїх руках, і ти повинен вже сьогодні створювати своє життя. Вибір за тобою. Запрошую всіх ходити в кадрики. Кадрики – це круто. А у нас команда професіоналів, які знають, як і вміють працювати. Приходь на курс «Телезірка» або «Вокал». Кастинг за телефоном 097-42-13-330. Ми готові відкрити для тебе світ телебачення, глянцу, шоу-бізу і запалити твою зірку. Наші випускники стали студентами найкращих вузів країни. І ти можеш бути серед них.